Доброго дня всім, хто на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу про своє захоплення, про мої квіти. Я вам хочу показати цю красу неймовірну, скільки в мене їх, і які вони в мене всі зараз красиві, хоч на вулиці зараз і осінь. Фіалки дуже люблять світло, і оскільки зараз уже трошки день став менший, вони хоч і цвітуть, але не дуже пишно. Ну, як для осені, це дуже непогано. Можна порадуватись такому цвітінню і осінню. Ось хоч і маленькі, але теж починають цвісти. Ті будуть чуть-чуть пізніше. Вони якраз збираються цвісти. Ну, а ця вже ціла. А тут у мене такі квіти є. Зараз я вам покажу. Ой, як я їх всіх люблю. Ось такі в мене є квіточки. На цьому підвіконню знову фіалки. Бачите? А це називається золотий ус. Ось такі квіточки є тут такого кольору. А тут було ніжніший колір, але вони вже відцвіли, я їх позрізала. Ось є бутончик, скоро зацвіте знов. Ось бачите, є такі квіти, я їм навіть назви не знаю. Я за ними ухажую, їх вирощую, а вони мене радують своїм цвітом. Тут у мене теж, ось бачите, ще трошки, вже теж вон там. Малесенькі-малесенькі листочки будуть. Там вже теж протикається, бачите? Оцей, знаю, називається Рождественник. Оцей все. Тож я його взяла маленького, за такого маленького листочка. Він у мене зараз виріс ось такий. Тут ось фіалочки розцвітали, бачите? Оцей ось вазон теж жду, має зацвісти. Такий зелений-зелений, листочки гарні, а цвіту поки що немає. Там, он, дивіться, скільки квіточок у мене. Там ось, дивіться, ящики, які гарненькі будуть фіалочки. Вони зручно показують, ось бачите, там теж виростають. А це теж такі квіти, вони називаються суточні. Я не знаю, як вони називаються, але цвітуть вони буквально сутки. Один квіточка, а вранці вона виходить, цвітає, і на другий ранок вже її немає, вже вона зів'яла. Цвіли вони два рази на літо. І коли вона відцвітає, її зрізаєш, і вона знову за ніч стрілочкою впускає, цвіточок зацвітає, подержався трошки і знов на слідуючий ранок вже зів'яв. Ось тут, обратіть внимання, ще в мене один подоконник. Тут ось така неймовірна краса. Хоч і день малий, але всі цвітуть. Бачите, там вона луя в кінці. Теж сам по собі росте. Дружить з фіалками. Бачите? Яка краса. Неймовірно. Бачите, різні різновидності їх. Тут такі. У них навіть листочки різні. Тут, бачите, гострий листочок. А в цих круглі.
Поливаються вони в мене самі. Ось бачите, стаканчик, у стаканчику вода і фітільок. Стаканчики мені всі родичі зносять, бо знають, що мені треба для квітів. Але один мінус, що фітільок має свойство зеленіти. Через те я періодично його промиваю простим милом. Але фіалочкам це нічого страшного. Вони, бачите, цвітуть і мене радують своїм цвітом. Ось іще один оазіс у мене. Бачите? Ще трошки будуть. Ось бачите? Це всі вазончики із листочка. Ось уже починають теж цвісти. Ще трошки зацвітуть усі. Ось тут підростають у мене ще. Бачите тут? Листочки пробиваються. Тут ось теж. Бачите, там є теж з листочки лізуть листочки. А тут у мене є унікальне дерево, дивіться. Стовбур один. А листя на ньому з одної сторони зелене, а з другої сторони ось таке. Тут ось. Бачите, теж такими всі листі назвали. Тут ось. Такі листі. Тут ось підростають вже. Ось такі. Тут ось літом було дуже жарко, я їм зробила ось так, щоб сонце не палило листя. Тут ось фіалочка, дивіться, яка красива. Ось має ще трошки зацвісти, синя буде. Листочки гостренькі, бачите, ось. Ой, краса неймовірна. Ви запитаєте, для чого тобі скільки цих вазонів? Я їх роздаю родичам, дарую знайомим. І це мені приносить велике задоволення. Тому я їх дуже люблю. Тут у мене ще й пальма ось така. А ось там дві маленькі ще підростає. А ось на цьому вікні в мене ось такі вазони, бачите? Там трошки далі орхідеї цвіли ціле літо. Тут ось ось такі вазони з такими здоровими листям. Бачите? Там у голку два рождественника ростуть. Що така у мене оранжерея. Ось такі у мене квіти. Якщо я вам хоч трошечки підняла настрій, я буду дуже рада. Всього вам доброго і бувайте здорові!